Вітаю вас. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 27 квітня. У студії працює Олександра Балух. Далі про таке. Ремонти тривають, оновлення у школі, лабораторії етнографії, історичні експонати. Приготування до Великодня – велике свято. Військові Збройних сил завдали потужного удару по позиціях проросійських бойовиків на окупованому Донбасі, внаслідок чого були ліквідовані ворожі укріплення та вогневі точки. Голова Білоцерківської волонтерської групи Юрій Москаленко розповів, що операцію провели військові 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Як видно на відео, українські захисники здійснили із десяток влучних пострілів по позиціях окупантів. Одразу після удару ворожі укріплення спалахували вогнем та вибухали. Деякі з позицій були розміщені на видному місці поблизу дороги в населених пунктах, а інші – замасковані в полі чи в лісі. На Ужгородщині ціле село залишилося без газу через аварію. На газорозподільному пункті шафтного типу у селі Розівка спрацювала автоматика безпеки. В результаті 240 споживачам тимчасово припинили газопостачання. Безпеці місцевих жителів нічого не загрожує, фахівці обіцяють до вечора суботи газопостачання відновити. У Хуському районі продовжують ремонтувати заклади освіти. Так, на шкільному спортзалі у Нижньому Бистрому замінили дах, який протікав, а також одночасно відремонтували крівлю на шкільній бібліотеці, що знаходиться вже в окремому приміщенні. Крім того, оновили фасад та ганок школи. Таким чином, навчальний заклад значно змінився і ззовні, так і зсередини. Майже 150 школярів наразі навчаються в Нижньобистрівській школі 1-3 ступенів імені Василя Вовчика. Хоча потужні заклади сяють 2,5 сотні, місцеві кажуть, в селі впав приріс населення і тому в школі поменшало учнів. Однак кількість дітей не головне, навіть 10-тьом потрібно забезпечити комфортне здобування освіти. Цьому переконана районна влада і вже не перший рік тут працюють над покращенням шкільних умов. Для нас дійсно важливою і має бути і є освітня галузь. Більшість з наших об'єктів у нас на сьогоднішній день функціонує 47 шкіл, і більшість з них були побудовані ще у період Радянського Союзу. І з того часу, десятки років, ці об'єкти не відновлювалися. Так, школа в Нижньому Бистрому була збудована в 1974 році, з тих пір не ремонтувалась. Свого часу замінили дах на основному навчальному корпусі, і на цьому все. Потреба замінити крівлю на інших корпусах була неабиякою, каже директор. У нас затікала стеля в харчоблоку, затікала стеля над спортивною залою і затікала стеля над бібліотекою. Оце були наші такі, ну як, самі великі проблеми, тому що не можна було робити ніяких косметичних ремонтів, бо ну, тече, як тече стеля і поламаний дах, відповідно, що би там не білив, воно завжди портилося. Тому в цьому році ми дуже задоволені, бо починаючи від літа і до теперішнього часу, у нас замінені і дахи над спортивним залом, і дах над харчоблоком, і якраз тепер, бачите, проводяться ремонтні роботи практично закінчені над нашою бібліотекою. Разом з тим вирішили вже замінити крівлю і над друварною. Крім того, оновили фасад та ганок школи, де також реконструювали дах, та відтепер заклад має більш привабливий та охайний вигляд. Дуже вдячні, що в нас пророблені ці роботи, бо поки в нас не було сприяння від наших районних депутатів, від Олега Івановича Ігнатка і Лариси Іванівної Росохи, поки нам не сприяло наше районне керівництво, також хочемо йому подякувати і Назарію Івановичу, і Юрію Олексійовичу, і хочемо подякувати Мирославу Золотовичу Білецькому за те, що він посприяв і в нас проведена така величезна кількість робіт. Оскільки крівля над спортивною залою замінена, більше не тече, то горищі тут почали використовувати під складське приміщення, змонтовано й нову драбину, аби туди дістатися. Також у спортзалі зробили косметичний ремонт, пофарбували стелю та стіни, тож умови для навчання в школі вже покращились. Мукачівський загін інформує про ймовірне накопичення транспортних засобів перед пунктами пропуску через кордон у період Великодніх свят. І з метою уникнення черг на кордоні збільшили кількість прикордонних нарядів. До того ж, організували взаємодію з угорськими та румунськими колегами з питань забезпечення комфортного, безпечного та максимально швидкого перетину державного кордону громадянами, повідомляє прес-служба Мукачівського прикордонного загону. На Закарпатті з початку року суха трава горіла вже 1000 разів. 1000 – саме стільки пожеж сухої трави, чагарників та сміття на відкритих територіях зафіксовано з початку 2019 року в краї. Ці загоряння знищили понад 1200 гектарів закарпатської землі, призвели до забруднення повітря продуктами горіння, пошкодження унікальної заповідної рослинності та завдали значної шкоди якісному стану ґрунтів, повідомляють у ДСНС. В Ужгородському національному університеті відкрили лабораторію етнографії. Першим, хто почав збирати унікальні історичні експонати та створювати унікальну колекцію, був Михайло Тиводар. До того ж, він викладав в Ужну. Яким його запам'ятали рідні та як збиралися експонати, розкажуть мої колеги.
Польові етнографічні дослідження та близько півсотні речей побуту минувщини. Всю цю історичну цінність об'єднали в одну лабораторію етнографії, фольклористики та краєзнавства імені Михайла Теводара. Саме він багато років шукав зі своїми студентами унікальні речі, які в підсумку зміг систематизувати. Закарпатську школу етнології давно знають в Україні за її межами. Саме знають її завдяки Михайлу Петровичу Теводару, провідному етнологу фольклористику. За його підручниками вчаться у всіх вузах України. Це, не побоюся цього слова, людина з великої букви, яку сьогодні вшановуємо, знову ж таки відкриваючи цю лабораторію. На її відкритті присутні також дружина та син Михайла Теводара. Пані Олена пригадує, як чоловік буквально жив наукою. Він так себе віддавав науці, що я не раз вже із ним не могла і ради дати, кажу, вже досить тобі. От він вже ледве ходив, ледве, але все ще, хоч кажуть, що він уже не хотів писати, але читати і писати він завжди хотів. Хоч Роман Теводар не пішов дорогою батька, але він часто був поруч із ним під час експедицій. З посмішкою пригадує, як доводилося розмовляти з місцевими жителями, домовлятися, щоб отримати бажаний експонат. Так об'їздили чи не все Закарпаття, згадує, і як батько допомагав своїм студентам. Важко було переломити цей психологічний момент для молодих науковців, коли треба було йти в люди, до простих людей, втиратися до них в довіру, виужувати цінну інформацію, інколи навіть випросити якусь річ. За словами Надії Керецман, подібні виїзди, тобто експедиції, знову відновили. Навіть не то, що етнографія, збирається історія повсякдення, от радянського часу, якісь матеріали збирали. Тобто там дуже багато роботи, і це добре, що такий існує консенсус, така співпраця в цьому плані і університетських викладачів, і музею нашого Скансена. У цій лабораторії зможуть навчатися студенти УЖНУ. Також тут планують проводити екскурсії, і це місце стане плацдармом для круглих столів, майстер-класів та конференцій. Укрзалізниця збільшила кількість додаткових поїздів до великодніх канікул. Загалом упродовж великодніх та травневих свят буде здійснено 100 додаткових рейсів. У прес-службі Укрзалізниці повідомили, що ці поїзди курсують у період з 25 квітня до 6 травня з Києва до Харкова, Львова, Ковеля, Миколаєва, Одеси та Дніпра, а також зі Львова до Одеси. Зокрема, в цей період по Україні курсуватимуть такі додаткові поїзди: номер 191, 192 Київ-Львів відправленням з Києва, Львова 26-27 квітня, 1 і 5 травня. Квиток на поїзд Кошице-Мукачево коштуватиме 7,5 євро. У перший рейс потяг Євроколією відправиться 9 червня. Розклад руху буде оголошено додатково, наразі йде його узгодження. Про це інформує Укрзалізниця. З Мукачева до Словаччини можна буде за 4 години потрапити. Поїзд курсуватиме за маршрутом Кошице-Чиєрна над Тисою Чоп-Мукачево. Нагадаємо, що 2 квітня цього року було здійснено успішну тестову поїздку за цим маршрутом. Учора ж, 26 квітня, церкви були відкриті всю ніч для того, аби жителі могли прийти та поцілувати плащаницю. Виніс плащаниці відбувся в Ужгороді у кафедральному соборі Мукачівської греко-католицької єпархії. Духовники зробили обхід з полотном, а тисячі вірників вистояли черги, аби притулитися до образу розіп'ятого Христа. Страсна п'ятниця чи не найскорботніший день в році для кожного християнина. Цього дня в церквах не правлять літургії, замовкають дзвони, тисячі вірників приходять в церкву, аби притулитися до плащаниці. Ісус приніс себе в жертву, учинивши відкуплення людських гріхів, був розп'ятий за нас. А в плащаниці огорнули тіло його після зняття з хреста. На тканині залишився його образ, який прославляють у всьому світі. У соборі греко-католицької єпархії Яблуко ніде впасти винес у плащаниці. Ужгородці чекали всередині собору на дворі. Процесійний хід відбувся довкола собору під звук калатав. Плащаницю було внесено всередину, де владика та священнослужителі віддали поклін Христові. Владика Ніл звернувся до вірників. Не вмію бути, як мати Тереза. Так, я є таким. Але якщо я
відкриваю серце на Слово Ісуса. Якщо я стаю перед Ним на коліна і кажу: «Господи, я знаю, що я є грішна людина, але ти мене помий. Я як би розбійник, хочу тебе приймати в святому причасті. Знаю, що моя молитва не раз є розсіяна, що я навіть не вмію, може, молитися як би розбійник. Може, молюся багато, але щирості там бракує. Але сьогодні я, Господи, хочу, як розбійник, сказати: пом'яни мене, коли прийдеш у царстві Твоє». Священнослужителі поцілували 5 ран Ісуса, а слідом за ним до плащаниці, упавши на коліна, підходили і парафіяни. Так дійсно молитовно завершили наш сьогоднішній вечір. Всім вам миру, благодаті, радості. Греко-католики та православні жителі села Верхній Коропець також готуються до свята Великодня. Традиційно люди там печуть паски в суботу та готують свої храми до святкових богослужінь. Більше про підготовку дивіться у наступному сюжеті. В селі Верхньому Коропці є 550 будинків. З тих будинків 250 – це віросповідальні, які сповідають, це є греко-католики. Десь біля 150-170 є православних. І, як казав, там десь порядка 50-60 будинків – це німецькі сім'ї. Змішані теж, які компактно проживають у нас. Це пан Михайло. Чоловік каже, у їх родині дуже люблять свято Великодня. Розповідає, традиційно дружина пече паски, діти та онуки роблять писанки, а він готує сир. Окрім того, до святкових богослужінь підготовлює і церкву, в якій працює старшим куратором. Каже, до їх греко-католицького храму святих Кирила і Мефодія на Великдень має прийти чимало людей. Вроді, що 180 дворів є наших, так у неділю є, до 100 чоловік, 120 чоловік у неділю, ну, просить не менше, на Пасху буде більше, на Пасху, надіємося, буде до 500 чоловік. А у цій православній церкві буде святити свою Пасху і пані Ганна. Жінка традиційно ввечері після плащаниці розмальовує з дітьми писанки, а в суботу пече паски. Сьогодні писанки будемо писати. Пасху будемо пекти. П'ятницю страсну ми нічого не робимо. До плащаниці зовсім нічого не робимо. У нас навіть такий у сім'ї обичай, що до плащаниці не можна навіть їсти нічого не можна. Ну, дітки, звичайно, їдять, але старші стараються дотримуватися того, що не можна їсти. А от пані Віра каже, до свята готуються цілий рік, адже до свого кошика любить ставити тільки продукти власного виробництва. Цілий рік все треба готувати. Бо Великдень був, бо треба тут поросятку угодувати, бо що удар був, бо ковбаска була. Печемо Пасху, то без молитви не є. Встаєш рано, молишся, стаєш до тої Пасхи, є чистий одяг, платок на голові зав'язаний, молишся, кладеш опару, місиш, печеш Пасху і все. Пасок молиться пече. Піч напалюєш, там є 9, пасок кілку влізе. Жінка зізнається, що особливої причини пекти паски в суботу немає. Роблять господині так, аби вони були свіжими. Та найголовніше, кажуть люди, не тільки те, що на столі, а й те, що на душі. Місцеві чекають на Великодні свята та завершують останні приготування. А як саме проходять останні моменти приготування перед святом Пасхи Господньої в жіночому свято-миколаївському монастирі, розкажуть мої колеги далі. Останній тиждень перед Пасхою у Свято-Миколаївському жіночому монастирі надзвичайно насичений подіями і приготуваннями. Кожен день Страсної Седмиці, розказує ігуменія Іларія, великий і святий. Як і у всіх церквах, так і тут здійснюються особливі служби. І для всіх монашествуючих дуже важливо бути присутніми на них. У церкві воспоминаються останні дні життя Христа на землі. Його страдання, його крісну смерть, його розп'яття і погребення. Після закінчення служби усі сестри монастиря поспішають по своїх послушаннях. Починаємо печі пасхи, починаємо печі артуси, робимо писанки. У невеличкій затишній майстерні Свято-Миколаївського монастиря черниці трудяться над виготовленням писанок. Кожна сестер обирає техніку до душі. Монахиня Паїсія вельми любить розписувати писанки. Якщо днем там робити, то треба цілий день. А якщо по частинах, то 5-6 годин. Десь так от поділити. Акриловими фарбами, тому що масло дуже довго сохне, а акрилові фарби, вони скорше сохнуть і
вкриваємо лаком глянцевим. Буває, що матовим, але глянцевий він більше висвітлює. Усі візерунки з бісеру для своїх писанок Інокенія Неоніла придумує сама. На виготовлення однієї такої роботи може піти цілий день. Сначала основная схема идет, она основная такая для всех, идет основная сетка, а потом уже как пойдет, в зависимости от формы яйца, они бывают чуть пошире, чуть поуже. Пробую, не получается, распускаю, опять пробую. Такі прикраси сестри готують не тільки для монастиря, але й для рідних та близьких і всіх прочан, що приходять на службу. У моего папы стоят очень красиво возле, рядом с красным уголком стоят мои работы, которые я ему дарю, ему очень нравится. На звичайній кухні, але у справжній цегляній печі на дровах випікають великодні паски. Роботу розпочинають вже з середини тижня, адже встигнути треба багато. Починаємо з середини пікати і аж до суботи. В п'ятницю ми працюємо так, як плащаниця, працювати не можна, а так стараємося, слава Божу, цілий тиждень випікати паски. Перед приготуванням великоднього хліба, розказує сестра Феодора, прийнято помолитися, щоб налаштуватися на правильний лад. На кухні збираються усі матушки і читають акафіст святителю Миколаю. Возбранный чудотворчий, изрядный вводничий Христов, миру всему источаем многоценную милость и миру, и неисчерпаемое чудес в море восхваляете любовью святителю Николае. Ты же, яко имей дерзновение ко Господу, о всяких мебед свободи да зубемки, радуйся, Николае, великий чудотворчий. Рецепт монастирських пасок не розкривається. Це робить їх по-своєму унікальними і де в чому автентичними. В кожному монастирі є своя ізюминка, яка не розкривається. У тісті, пояснюють сестри, багато здоби. Такий склад робить його дуже смачним, але й дуже примхливим. При найменшому необережному русі тісто для паски може осісти і випічка не вдасться. Ну ось, моя паска готова, прекрасно, залишилося останнє – спекти. Окрім пасок, у монастирі обов'язково печуть і артос – священий хліб. Історія його виникнення походить з часів зародження християнства. Коли Спаситель воскрес і вознесся на небо, і апостоли, коли собиралися, ну, за вечерю, коли всі в місті собиралися, молилися, і спеціально залишали місце Спасителя, і йому якби виділяли хліб, ну, артос. Цікаво, що артос складається з двох частин. Кожна з них має своє символічне значення. Як складається, як Господь був два єстества, і божеської, і чоловічеської, так все символізує от дві частини. Ну, от ці дві частини – верхня частина і нижня. Монахиня Єроніма розказує, що цей хліб має цілющі властивості. Його можна зберігати цілий рік і вживати в особливих випадках. Наприклад, коли хтось хворий або ж для причастя. В якихось таких ситуаціях, що не може людина причаститися, коли помирає. Навіть йорданська вода і кусочок артоса може замінити причащення. Недаремно останній тиждень перед Великоднем називають страсним. У монастирі у цей період навіть їдять один раз на день, присвячуючи весь час молитві і виконанню послушання. Зате, кажуть, і радість від настання Воскресіння, від великого свята життя просто безмежна. На цьому в мене все. У студії працювала Олександра Балух. Світлого Великодня я вам бажаю, ну і приємних новин та тільки добрих людей поруч. До зустрічі на цьому ж телеканалі.